Розстріляні люди в середмісті Дніпра. Такі фігури встановили у сквері біля обласної адміністрації. Інсталяцію присвятили річниці Іловайської трагедії. На відкритті зараз працює наша Євгенія Москалець. Женю, тобі слово. Так, Лейло, ми у сквері біля обласної адміністрації. Тут встановили 6 фігур людей, простріляних кулями. Таку інсталяцію вигадав фотограф та доброволець Олесь Кромпляс. Цей проєкт називається «Війна поруч». І так він хотів показати, що війна все ще триває. Ми зараз знаходимося біля однієї з інсталяцій. Це дівчина, яка йшла собі містом спокійно з кавою. І ось у такому вигляді її і застала війна. Серед сюжетів, які використовувалися, серед фігур – це бабуся, яка йшла на ринок, діловий чоловік, що йшов з телефоном та портфелем, вуличний музикант з гітарою та фотограф, який намагався спіймати свій останній кадр. Так автор хотів показати, що війна торкнулася практично кожного українця. Хочу сказати, що у сквері всього 6 фігур, і вони розкидані по всьому скверу. Ще є 6 фігур на набережній. Там теж такі ж самі сюжети та мотиви. Хочу сказати, що цю інсталяцію приурочили до річниці Іловайської трагедії. На цьому в мене все. Лейло. Дякую. Це була Євгенія Москалець зі скверу біля обладміністрації.